Так от, 68-й Венеційський кінофестиваль триває, так само проходять і вечірки в рамках фестивалю, на одній з яких побував наш Віталій Сидюк. І, схоже, після такого візиту на подібні заходи його ще не скоро запросять. Це готель, де зупиняються зірки Венеційського кінофестивалю. Поруч – елітний ресторан на узбережжі моря. Сьогодні тут шумно. Святкують прем'єру нової стрічки Джорджа Клуні «Березневі іди». Серед запрошених гостей – самі віпи. Ви бачили фільм Клуні? Так, просто чудовий. А що ви їсте? Перше, що під руку потрапило. Шампейн, правда. Вочевидь, шампанське. Шампейн. Які коктейлі ви полюбляєте? Люблю дивитися психологічні трилери. Можна я вам допоможу? Але навіщо одягати сукню, в якій незручно ходити? Але я маю бути принцесою. Мені здається, ви трішки перебрали з алкоголем. То які коктейлі ви полюбляєте? Кажу ж, дивлюся трилери, романтичні та комедійні історії. Не відповідає на ваше повідомлення. Перепрошую. It's okay. Who are you? А ви хто? Віталік. Окей. Hello. Бачу, тут зібрався джентльменський клуб. Пасерелла Росса. Помоги звеля цюда. Я теж розумію вашу мову. Io sono il console di Spagna qui. Так і воно і робиться в житті. No, no. Як по-іншому. Are you for... Who are you? А ви хто? Publicity? It's like телебачення на кшталт CNN, BBC. All men are the same. Усі чоловіки однакові, повірте. Not a man, he's a gay. Він гей. So you didn't sleep with him. Тож ви не спите разом? It's okay. Can I ask a question? Добрий вечір. Можна у вас запитати? Yeah. Спробуйте. Yes. Thank you. Так, я дивилася фільм. Ця прикраса справжня чи підробка? Звісно, справжня. 19-те сторіччя. Come here. Підходьте ближче. Що це у вас? Луї Вітон? Ви що? Це Ерме. Сукня від Фере. Вона ж дорого коштує. Де ви взяли такі гроші? Я акторка, а подруга тяжко працює. Я теж зірка кіно в Україні. Раджу подивитися мої фільми. Рада зустрічі з вами. What are you doing here if you don't? Вибачте, але що ви робите тут, якщо у вас немає грошей? У мене немає грошей. You don't have Louis Vuitton. Ця сумка коштує набагато дорожче за Louis Vuitton. Hermes. Шкіра крокодиляча. Скільки їжі набрали, можна скуштувати? Так, але трішки. Дивилися «Березневі іди» Клуні? Ні, це ж про політику, а я сам політик. У вас зовсім не залишилося їжі? Ну, тоді я пішов. Давайте до іншого. Повернемося до Голлівуду, до